Поможи нам, Боже, зиму пережити, мужньо йти назустріч вітру і снігам, навіть і без світла, а тебе любити, не скоритись злом нашим ворогам. Поможи нам, Боже, просять тебе діти, всі вони втомились дуже від війни. Посеред морозу сняться їм лиш квіти, хочуть дочекатись теплої весни. Поможи нам, Боже, воїни благають, дай нам сили з неба і до перемог. Бо вони воюють, серцем відчувають, що цю перемогу лиш дарує Бог. Поможи нам, Боже, у душі не злитись, пережити разом цей зимовий час. Навіть і без світла, Отче наш, молитись. А ти, скаже сонцю, хай зігріє нас.